Всім привіт! Рада вас бачити на своєму YouTube каналі. В цьому відео я зроблю огляд свого маленького скетчбуку. Якщо ви не бачили попереднє відео, де я закінчую цей скетчбук, то обов'язково подивіться перед тим, як дивитись це відео. Посилання буде десь тут наверху. А якщо ви вже бачили попереднє відео, то запрошую вас до перегляду цього відео. І так, розпочнемо. Це маленький скетчбук. Він розміром трошки менший за мою руку, як моя рука. На нього я просто наклеїла рандомні наклейки, які в мене є. Дуже рандомні. Я навіть не знаю, чому я тут стільки місця лишила, наприклад. Якщо я могла наклеїти її тут, бо одна тут вилазить. Так, він отак відкривається. І ще краї в мене зафарбовані маркером рожевим. Просто так. Перша сторінка в нас тут такий колаж, можна сказати. Вирізки, просто наклейки вирізки з того, що в мене було. Це я зробила якраз перед тим, як закінчувати цей скетчбук, бо ця сторінка була пуста. Тут було тільки наклеєно це sketch і the art, і було якась тут пляма. А так, тут було пусто, я вирішила доповнити ще щось, щоб зробити якусь, першу сторінку цікавіше. Все-таки перша сторінка як-не-як. Цей скетчбук я почала десь в 22-му році, а закінчила зараз в 26-му. При тому, що він такий маленький, але просто я паралельно малюю в декількох скетчбуках, тому якийсь період я в цьому взагалі не малювала. Тут скетч олівцями, це Розалія, здається, з якоїсь обкладинки журналу. Тут мені не подобається, як вийшло волосся. Мені часто не подобається, як в мене виходить волосся, тому що інколи мені дуже лінь його малювати, промальовувати якось. І інколи я просто так замальовую як-небудь, і потім мені не подобається. Далі теж якісь скетчі, не знаю, десь з Пінтересту, фотографії. Мені хотілося малювати якісь... Тут всіх відкриті роти. Мені, напевно, хотілося малювати якісь кривляння. Да. Це Джим Керрі. Теж якісь фотки з Пінтересту. Мені хотілося пробувати малювати різні емоції. Це референсом слугувало моє фото. Мені подобається цей малюнок. І він вийшов таким динамічним. Тут зарисовки з натури. Але мені здається, це було не з натури, а з якихось референсів. Десь, можливо, з якоїсь книжки, як малювати з натури, чи щось таке, я не пам'ятаю. Зарисовки з натури. Це теж намальовано з моєї фотки, здається. Можливо, ні. Але, напевно, так. Якщо я малюю з референса, з фотографії, я інколи можу змалювати якісь основні риси, а потім сама домальовувати так, як я хочу. І тому не завжди щось, що змальовано, виходить так само. І в цьому і є суть. Тому що я не хочу змальовувати так само. 5 років назад я би, напевно, змальовувала всі деталі, все так само, а зараз я вже від цього нарешті відійшла, і я замальовую якісь основні риси, а потім додаю все, як я хочу. Це лілія з городу нашого на дачі. Красиво. Це Тімоті Шаламе. Це, не знаю, теж звідкись. Тут було щось, що мені не подобалось. Я його заклеїла і намалювала щось нове. Це качка, здається, це був скетч, щоб зробити іконку для YouTube-каналу, така, яка внизу. Зараз вона в мене інша. Професор Снейп. Не знаю чому. Окей, неважливо. Це Трой Сіван. Це переводне тату, яке я неправильно зробила, і воно не перевелося. Тому воно тепер тут. Ще його намалювала. Ще його намалювала як марку. Бегемотик, восьминожик. Це скетчі з фотографії, які я робила. Це Львів.
здається, це теж, я думаю, цього будинку. В мене є ще картинка намальована фарбами, вона в мене на стіні висить, яка мені дуже подобається. Цей скетч теж мій улюблений. Це квіточка в вазі, яка колись в нас стояла. Мені здається, це я була десь в літаку і просто писала щось, що в мене було в голові. І робила рандомні замальовки. Це вирізка з завдання зі шрифтів, яке я робила в академію. Це було чернетка, це я пробувала якісь композиції. Скетч. Це з Лофотенів, коли я була в Лофотенах. Lofoten Islands, Norway. Але це я не тоді малювала, це вже змальовано з фотографій. Я просто хотіла спробувати таку техніку ручкою, просто намалювати це. Жуки. Цей скетч мені теж подобається. Він якийсь вийшов такий повітряний, я не знаю. Це якийсь Кузя вийшов, я не знаю. Мені здається, це я з голови малювала. Noodle з Gorillaz. Я хотіла спробувати малювати в стилі Gorillaz. І тому копіювала стиль. Дівчатка. Це з Пінтересту. Якась ілюстрація. Мені просто сподобався стиль. Я хотіла спробувати так намалювати. Це теж Gorillaz. Це Damon Albarn. Blur, це Damon Albarn Gorillaz. Мені здається, і це змальовано з моїх селфі. Це намальовано зараз, а це декілька років тому. Можете подивитися на зміну стилю. Хоча тут я, напевно, пробувала такий стиль, а тут я вже більше малювала в якомусь більш своєму стилі. Gilmore Girls. Це Рорі і Дін. Це теж недавно намальовано, тому що я передивляюся 100-й раз Gilmore Girls. І тут була пуста сторінка, я вийшла це намалювати. Måneskin. Цей скетч мені теж подобається. Він в мене є недомальований в діджиталі. Можливо, коли-небудь я його домалюю. Скетчі, коли я сиділа на кухні і малювала все, що бачила. Мені подобається цей скетч і ці вставки блискучі. Це клей. Правда, рука, мені здається, вийшла трішки задовга, але нічого страшного. Це я сиділа в аеропорту в Кракові, і там сиділа групка італійців. Вони так спілкувалися італійською, що мені аж захотілося їх намалювати. Це скетчі, коли я сиділа в парку. Там йшов якийсь чувак, і він ніс колесо в руці. Чому б і ні? Звичайно, багато голубів, качок, жучок якийсь. Це качка догори ногами. Це хатка в озері, там, де живуть качки. Це теж все зарисовки з парку. Це я сиділа у нас в саду, намалювала свої тапочки і теж я бачила вид з саду на будинок. А це мої ноги. І я просто написала, як я почуваюся, будучи боса на траві. Зарисовки людей в поїзді. Це зарисовки, я в якомусь кафе сиділа. Це мені принесли таке печиво. Це я хотіла намалювати якусь статуетку в музеї. Не скажу, що вдалий скетч вийшов. Це зарисовки моїх друзів. Це персики, натюрморт персиків. І в такій техніці лінійній, чи як це, штриховці. Це котик в вікні сидів. Це теж зарисовки, коли я сиділа в парку. Якийсь хлопчик бігав за голубом.
Це теж з парку зарисовки, голуб. Хтось лежав, засмагав. Це змальовано з фотографії, яка мені вибила в інстаграмі. Якась чихуахуа з величезними очима. Далі будуть зарисовки, коли я була на морі, і просто я малювала людей і вид. Мені дуже подобаються ці скетчі. Це мій брат. Я не знаю, хто. Це з якоїсь, напевно, рандомної фотки в Пінтересті. Це теж з моря. Цей скетч мені теж подобається. Тут є серія таких скетчів цих дівчат в вертикалі. Це теж серії цих дівчат. Але це Вікторія з Måneskin. Скетчі качок. Теж скетчі качок. Скетчі тваринок. Мені подобається ця на голубому фоні. Це теж серії дівчат по вертикалі, але ця в мене була не закінчена, і я її домалювала, коли закінчувала цей скетчбук. І тому вона так на швидкоруч намальована і не дуже пропрацьована. Курочка. Це я малювала акриловим маркером, просто замалювала форму і потім додавала деталі ручкою. Білою і чорною. Дуже класно було це малювати. І так само з оленем. Це мій сніданок, це просто якісь рандомні замальовки. Це мій вид в літаку. Це теж я в літаку малювала щось рандомне. Це у нас була лекція в університеті, де ми мали дивитися фільм і малювати, просто малювати. У нас стояв там типу як натюрморт, там було крісло і воно було на столі, там були якісь різні вазонки. Мені надоїло малювати крісло, тому я малювала своїх одногрупників. Це теж мої одногрупники. Це ми ходили гуляти з Олею. Ми це малювали в влозі. Це теж з цієї прогулянки. Це мій сон. Мені здається, я засинала, але я ще не до кінця заснула. У мене просто була така картинка в голові. І я робила проєкт про сни, тому я намалювала це. Це лайф-дровінг. В університеті я ходила на лайф-дровінг. Рибки, черепашки. Це мене намалювала моя одногрупниця. А це я намалювала її. Це з патерну Вільяма Морріса. Це я робила проєкт і повторювала патерн. Я просто почала повторювати і нікуди це далі мене не довело. Це я хотіла зробити анімацію з чаплями. І тому я вчилася малювати чапель. Це я ходила на фільм True Stories. Дуже прикольний фільм. І тут Девід Берн з фільму. Це я робила проєкт свій про українську культуру. І це якісь були перші зарисовки. Тут просто скетчі людей, якісь різні емоції. Мені здається, це вже було закінчення скетчбуку. І я просто малювала якісь портрети. Це можна віднести теж до серії дівчат, намальованих по вертикалі. Але це не було так задумано. Знову ж таки, волосся мені не подобається, як тут вийшло. Цей маркер зливається з фоном. І остання сторінка. Це змальована з Lorelai, з Gilmore Girls, але вона тут не схожа на себе. Це я не пам'ятаю до чого, але тут написано якийсь фідбек до чиєїсь презентації.
Тут в мене щось написано, я не знаю що. Якісь ідеї для проєктів в університеті, напевно. І наклейка, яка в мене була на комп'ютері, але вона почала здиратись, тому я її здерла з комп'ютера і приклеїла сюди. І Live, Love, Love. До речі, Sketchbook Art Creation, якщо кому цікаво. У мене майже всі скетчбуки Art Creation. Вони є різних форматів, і мені подобається, що папір в них жовтуватий. І ось нарешті я закінчила цей скетчбук, зняла на нього огляд. І якщо вам сподобалось це відео і вам надалі цікаво спостерігати за моєю творчістю і моїми наступними відео, то обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і пишіть в коментарях, який малюночок сподобався вам найбільше. А поки що зустрінемось з вами у наступних відео. О май гад, це що, павук? О май гад, о май гад, о май гад. Ні, це не павук, слава Богу.